Вітаю в ефірі телеканалу «Алікс». Новини спорту. В студії працює Анна Солошенко. Перший день весни у Києві зустріли третім етапом Кубка Європи з фехтування серед ветеранів жінок. Участь у змаганнях взяли спортсменки з України, Франції, Швеції, Італії, Іспанії та Ізраїлю. Приємно відзначити, що на турнірі такого рангу відзначилася і запоріжанка. Тренер спортивного клубу «Моторсіч» з фехтування Лариса Іванівна Люльченко стала бронзовою призеркою у категорії «Жінки плюс 40». І до інших не менш цікавих новин спорту. У заключному 14-му турі Ліги чемпіонів «Мотор» вдома приймав угорський «Веспрем». Рахунок м'ячам на старті зустрічі відкрив Олексій Ганчев, примножив успіх Стеван Буйович. Але до четвертої хвилини гості зрівняли циферне табло 2-2. Незадоволені таким розвитком подій, господарі майданчика на радість своїм уболівальникам знову спробували захопити лідерство. Семиметрову від Айдена Самолашинськаса та м'яч від капітана Захара Денисова подвоїв актив господарів. Проте знову підопічні Давида Девіса зрівняли рахунок. Краща команда України ще раз змогла вирватися на крок вперед, втім ненадовго суперник впевнено та безповоротно схилив чашу терезів на свою сторону. І до 18-ї хвилини матчу «Веспрем» вже мав перевагу в 4 м'ячі. Після цього «Мотор» взяв гольову паузу. Відрізок з 19 по 28 хвилину господарі повністю віддали опонента. Гості з упевненістю та бездоганною точністю розстрілювали ворота Геннадія Комка. На іншій стороні майданчику всі спроби гравців «Мотора» відзначитися в рамці впевнено відбував його колега – молодий голкіпер Мартон Шекелі, у якого, до речі, був дебют в матчі Лізі чемпіонів. Новоспечений наставник гандбольного клубу «Мотор» був вимушений взяти тайм-аут. Особливо, що змінити або внести корективи в гру своїх нових підопічних у Гінтареса Савукінаса не було часу навіть гіпотетично. Єдиною можливістю зробити це було прямо по ходу матчу. Він цим користався всі 60 хвилин гри. Але природно в такій ситуації протиставити належну відсіч було важкувато. Хоча на даному відрізку зустрічі настанови та підказки головного тренера не пройшли дарма. За 2 хвилини до завершення першого тайму Артем Козакевич перервав серію невдач, забивши 7-й м'яч для своєї команди. Заключна 30-та хвилинка була не менш цікавою і багатою на голи, ніж перша. Голкіпери продовжували надійно берегти свої пости, і обидва тайми команди не змінювали своїх воротарів. Суперник продовжував тримати своїх візаві на достатній гольовій відстані. На жаль, дива не сталося. «Мотор» не зміг протистояти іменитому супернику та голосно грюкнути дверима. Наостанок теж не вийшло. Наступну гру в європейських стартах «Мотор» проведе 7 березня в рамках 1/4 Сахаліга. Запорізький клуб буде в Бресті виборювати право на фінал 4 з білоруським БГК імені Мішкова. У 7-му турі вищої ліги гандбольний клуб «Мотор» політехніка ЗАС відправився до Ужгорода, аби зіграти з переможцем минулого сезону гандбольним клубом «Карпати». Запоріжці приїхали на матч без лінійного Євгена Лисака, Олександра Онуфрієнка, що на правах оренди виступає за білоруський СКА Мінськ, та з єдиним голкіпером Назаром Чудіновим. На початку гри команди обмінялися голами, і запорізька дружина одразу захопила ініціативу. Завдяки вдалим діям у атаці Тараса Міноцького, Ігоря Турченка та Сергія Сеченка Засівці повели у рахунку 4-2. Господарі зуміли впритул наблизитися до підопічних Сергія Сиренка, втім ненадовго. Ілля Близнюк та Навід Нагаві знову виводять запоріжців вперед 8-4. Лідерство гандбольного клубу «Мотор» політехніка ЗАБ зберіг і до перерви 15-9. У другій половині гри запоріжці впевнено пішли вперед і збільшили перевагу до 7, а потім і 8 м'ячів – 17-10, 20-12. Іноді цифри на табло фіксували плюс 9. Втім, підопічні Віталія Манця знову зуміли скоротити відстань. В основному на цьому відобразилася низка помилок запоріжців як у захисті, так і у атаці. Тим не менш, підсумок першої гри 28-22 на користь запоріжців. На старті другого матчу обидві команди грали на рівних 3-3, 6-6. Господарі майданчику навіть зуміли випередити підопічних Сергія Сиренка на 2 пункти. А потім засівці знову взялися за справу, буквально розстрілюючи голкіпера «Карпат». На перерву команди пішли за рахунку 18-12 на користь гостей. Після відпочинку господарі майданчику знову затихли. Натомість запоріжці на 7-й хвилині гри вели вже плюс 11. До слова, підопічні Сергія Сиренка вміло тримали перевагу у 10-12 м'ячів. У другому матчі гандбольний клуб «Мотор» політехніка ЗАБ святкував перемогу 36-24. Наразі запоріжці продовжують очолювати турнірну таблицю вищої ліги. На рахунку команди максимальна кількість очок – 28. Наступний тур відбудеться 20 та 21 березня. Підопічні Сергія Сиренка зустрінуться з командою «Динамо Полтава».
Луганська «Зорян» на славутій Черені приймала Донецький «Олімпік». У першому таймі команда організувала лише по одному серйозному моменту. Гості грали замкнуто на своїй половині поля. Підопічні Вісента Гомеса спробували провести свою першу атаку лише під завісу матчу. І могли вийти вперед. Однак Заурі Мухарадзе пощастило, що м'яч після удару головою з близької дистанції від Зодько пішов саме по центру воріт. Луганчани намагалися взяти м'яч під свій контроль, але робота в завершальній третині поля залишала бажати кращого. По перерві команді вдалося повною мірою розкритися лише наприкінці зустрічі. І аж ніяк не луганчани виступили в якості сторони агресора. А свій гол Зорі все-таки вдалося забити. Ксьон зрізав м'яч на дальню штангу при подачі з кутового з лівого флангу, після чого Кабаєв пробив з метра по порожніх воротах. Олімпік не реалізував купу моментів. Єдиним, кому явно не пощастило, був Шаха. М'яч після його удару головою в падінні відправився в праву штангу. А ось як двічі не виходило замкнути відсік ударом по порожніх воротах у Зодько – велике питання. Кравченко не зумів переграти один в один Махарадзе, підловивши Ванесеня на невдалі передачі назад на голкіпера. Тим самим команда Гомеса розпрощалася з шансами потрапити у верхню половину турнірної таблиці. У наступному турі для луганської «Зорі» підготовлений ще один поєдинок у Запоріжжі проти команди «Львів». І це були останні новини спортивного понеділка. Втім, ми з вами не прощаємося. Більш детально про успіхи запорізьких спортсменів вам розповість моя колега Анна Клименко у програмі «Алікспорт. Підсумки» рівно о 21-й годині. Тож, дочекайтеся. Партнер нашої спортивної редакції – страхова компанія «Уран та Січ». Ми працюємо для вас.